На жилмасиві «Сокіл» на маршруті майбутнього 21-го тролейбусу з'являться 7 нових зупинок. Наразі їх ще дооблаштовують. Обіцяють за 3-4 дні впоратись. Аби вже до Дня міста запустити тролейбус через житловий масив із новими зупинками. Это единственный типовой вариант, то есть с современной системой безопасности, с современными тактильными плитками и имеет все самые высокие антивандальные характеристики. Максимальный ущерб, который им наносится, это они либо обклеиваются, либо рисуются маркерами, то есть наши коммунальные предприятия за этим следят и стараются своевременно все надписи убирать. Тут только сидіння, лайфбокси, на стеклах буде розміщено QR-коди і схема руху повністю транспорту. На даному маршруті номер 21 всього 46 зупинок по проспекту Гагарина, Запорізька ще, але всі нові зупинки встановлені тільки на жилмасиву «Сокіл». До кінця року ще планується встановити порядка 12 зупиночних комплексів.